На Великдень у Бердичеві транспорт для населення курсуватиме у дещо зміненому режимі. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомив заступник міського голови Сергій Онофрійчук. При цьому було враховано минулорічний досвід. Аби бердичівляни мали змогу дістатися з одного куточка міста в інший, побажання людей було враховано, повідомив він. З 11.04 поточного року з 8 вечора до 6 ранку 12 числа перекривається частина вулиці Європейської від площі Соборної, від Вічного Огня, буду говорити, і до перехрестя з вулицею Садовою. І також відповідно перекриваються вулиці, які виходять на вулицю Європейську. Це Карастоянова, Шевченка і так далі. Це для пасхальної ніч, пасхальний вечір. Що стосується провід 19 числа, автобуси будуть рухатися, так як минулого року, з площі Сідлецької, з Червоної гори і з вокзалу в режимі маршрутного таксі. Основна маса автобусів буде відправлятися в сторону центрального кладовища від універмагу «Ювілей». Відповідно, ця частина площі буде перекрита, так як і минулого року, і автобуси будуть рухатися від універмагу «Ювілей» до нового кладовища. Відповідно, буде перекриватися частина вулиці Войкова і перехрестя з вулиці Мінусовської і всі виходящі на цю вулицю. З площі Сідлецької, мікрорайонів Червона гора та залізничний вокзал на проводи населення їздитиме у платному режимі. Від універмага у безкоштовному. На католицькі проводи також збільшать кількість транспорту.